У Житомирі у вівторок відключили воду на вулиці Івана Гонти. Витік з каналізації у річку Тетерів – наслідки аварії в мережі. Директор Житомирводоканалу каже, працюють над поривом та умови складні. Вже тривають роботи по ліквідації пориву на Гонти 5. Техніка і люди працюють цілодобово. Ми плануємо сьогодні до вечора. Із-за того, що на наших мережах побудовані ці роботи настільки ускладнені, що ми не можемо виконати її дуже швидко. Аби зупинити витік фекальних стоків у Тетерів, потрібно було відключити воду на Гонти та на паперовій фабриці. Роботи не починали, бо довго планували ремонт. До того ж, труба пролягає під парканом приватного будинку. Власники не дозволяли зачіпати огорожі. Одночасно з ремонтом займаються врегулюванням статусу паркану. Є там ряд технічних моментів. Ми не можемо добратися до наших мереж, тому що мешканці забудували провулок. Ось в чому вся причина. Незаконне, я зараз буду розбиратися, чи це законне будівництво. Ми предупреждали ще в прошлом году про эту ситуацию. Люди просто построили свои заборы на именно на наших коллекторах. И почему затянулось даже время устранения этой аварии? Потому что они просто не хотели переносить заборы. Но там ситуация, когда и газовые трубы идут, и водопровод идет, и так далее. И уже пошли навстречу, и разобрали заборы, и наши службы смогли начать работать. Одночасно стався порив мережі і на Богунії, по вулиці Героїв-Десантників. Все говорят, что работает. Щоправда, там і причина інша, і роботам нічого не заважає, кажуть у Житомирводоканалі. Зараз працюють на місці водовозка, яка забезпечує людей водою. Вчора ввечері, вчора вночі водовозка працювала, всі люди були з водою. І сьогодні до вечора ми плануємо виконати ці роботи. До Героїв-Десантників, то там порив водопроводної труби, а на Гонти це каналізаційний колектор. Незручності короткотривалі, запевняють комунальники. Збіг поривів у мережах в різних частинах міста спричинив відключення водопостачання значної частини Житомира. Комунальники обіцяють якшвидше замінити труби. Ніна Корецька, Олег Шевчук, телеканал СК1.